За три дні, а саме 30 травня, у Брюсселі стартує європейський саміт. Захід для України має стратегічне значення, оскільки на ньому нашій країні мають надати статус кандидата в ЄС. Обговорити перспективи членства в Євросоюзі, а також міжнародну підтримку, просто зараз маємо змогу з Ігорем Жовкою, заступником керівника Офісу Президента. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, пане Ігорю, як гадаєте, чи усі країни проголосують за надання Україні статусу кандидата в Євросоюз? Ну, дивіться, розпочну з невеликого, чи може великого уточнення. Дійсно, це правда, що 30-31 травня в місті Брюссель відбудеться Європейська Рада, або іншими словами, саміт Європейського Союзу за участю усіх лідерів держав-членів ЄС і керівництва Європейського Союзу, особливо президента Мішеля і президента Урсули фон дер Ляєн. Це буде спеціальна Європейська Рада, спеціальне засідання Європейської Ради, на відміну від регулярного, яке заплановано на червень місяць. І саме на червневому саміті ми очікуємо того рішення, про яке ви говорили. А на наступному саміті в понеділок-вівторок, 30-31, цього рішення точно не буде, бо воно і не було заплановано. Це, власне, спеціальний саміт, скликаний на обговорення декількох важливих тем, які сьогодні постали під Європейським Союзом. Це і продовольча безпека, це і енергетична безпека, це і, власне, військова безпека. Але першим питанням на саміті буде питання Україна. Воно так і зафіксовано в порядку денному Україна. Та й інші три питання, про які я сказав, наскрізною темою через ці всі питання буде йти Україна. Оскільки Україна має зараз ключову роль у забезпеченні продовольчої безпеки, Україна відіграє свою важливу роль у забезпеченні енергетичної безпеки, і Україна, безумовно, стоїть на сторожі військової безпеки і бореться з агресором не лише за себе, а й за інші країни Європейського Союзу. Тому надзвичайно важливо, що цей саміт відбудеться. На цьому саміті, на початку цього саміту перед лідерами держав-членів Європейського Союзу виступить президент України, де окреслить своє бачення по всім питанням порядку денного і, безумовно, поставить перед лідерами держав-членів, в тому числі і те питання, про яке ви говорите. Перспективи отримання статусу кандидата для України на наступному черговому засіданні саміту Європейського Союзу у червні місяці. Ви сказали, що першим питанням зустрічі буде, власне, Україна. А яке питання саме буде обговорюватися? Це надання зброї, можливо, фінансова підтримка. Що саме? Всі ці питання будуть обговорюватись. Є декілька, скажімо так, напрямків, за яким Європейський Союз на сьогодні допомагає Україні. Питання зброї, безумовно, не буде, безумовно, в деталях обговорюватися нюанси там чи кількості поставок, але питання збільшення інтенсифікації поставок зброї для України всіма без винятку державами-членами Європейського Союзу буде обговорено. Хтось робить це надзвичайно швидко і в великих кількостях, навіть незважаючи на свої розміри. Хтось робить це в менших кількостях і повільно. Хтось, можливо, ще думає над якимось необхідними рішеннями для цього. Тому це питання, безумовно, буде обговорено, і президент буде ставити його також. Фінансова допомога, безумовно. Вже є декілька ініціатив з боку і Європейської Ради, це Трастовий фонд солідарності з Україною. Є ініціатива Європейської комісії про платформу і механізм відбудови. Дуже хотілося б, щоб від цих ініціатив, які інколи оголошуються, ну, скажімо так, окремо одна від одних, і це, на жаль, недоліки брюссельської, скажімо так, бюрократії. Так от, від оголошення цих ініціатив вже перейшли до справи, а саме до конкретної допомоги у відновленні України і початку перших пілотних проєктів, принаймні в тих районах, які вже звільнені від російської окупації. Це фінансова допомога на підтримку фінансової ліквідності. Не секрет, що ті суми, які ми потребуємо щомісяця на підтримку ліквідності, вони доволі високі. Європейський Союз знає про ці суми і необхідно говорити про механізми допомоги. Нещодавно було рішення про 9 мільярдів макрофінансової допомоги. Це було лише оголошення. Воно теж має бути затверджено на Європейській Раді і далі відповідним чином надходити траншами до України. Ну і, безумовно, буде обговорено питання загальної реконструкції відновлення України. Нагадаю про ініціативу президента щодо патронату окремих держав-членів Європейського Союзу, вірніше всіх держав, кожної з держав-членів Європейського Союзу над тими чи іншими містами і регіонами України. Питання санкцій
6-го пакету санкцій, які досі ще не затверджені Європейським Союзом, дискусії всередині Європейського Союзу тривають, також буде обговорено. Ну і безумовно, скажімо так, президент побачить загальні настрої щодо найважливішого для нас питання – питання надання статусу кандидата на наступному саміті Європейського Союзу. Ви кажете, будуть обговорювати і 6-й пакет санкцій, а в який мають включити і енергетичне блокування Росії, ембарго на нафту і газ, а, власне, Угорщина просить не включати це питання, тому що вони досі його блокують. Наскільки от ви вважаєте, що це питання буде розблоковано і все-таки внесено в 6-й пакет санкцій? Ну, тут важко сказати. Тут питання, очевидно, точно вже не до України. Це питання до сміливості і наполегливості тих лідерів Європейського Союзу, які завжди говорять Україні про єдність, зокрема в рішеннях щодо України. То дуже б хотілося, щоб вони проявили таку єдність і у питанні 6-го пакету санкцій. Дійсно, питання ембарго на нафту є ключовим в цьому пакеті. Без ембарго на нафту цей пакет не потрібен, хоча він містить низку важливих кроків, зокрема відключення ще 3 російських банків від системи SWIFT, але чомусь забуває, наприклад, про Газпромбанк, де намагається відкривати рахунки деякі європейські компанії у рублях. Тому подивимося перебігом дискусії. Безумовно, президент надасть у своєму виступі надасть свої аргументи, чому це має бути зроблено негайно, без винятків, без якихось перехідних періодів. Угорщина зараз намагається різні проштовхувати варіанти, наприклад, говорити, що ембарго буде лише на танкерну нафту, а на трубопровідну нафту потрібно там таке ембарго не застосовувати. Або буде намагатися виторговувати певні кошти від Брюсселю, як, скажімо так, свого роду компенсацію на те, що їй потрібно щось модернізувати, зробити. Ніби цього не потрібно було робити ще заздалегідь. Тому будемо дивитися за перебігом дискусії. Сподіваємось, що єдність Європейського Союзу щодо 6-го пакету, а далі вже потрібно говорити про 7-й пакет, буде проявлено. Пане Ігорю, все-таки хочу повернутися до можливого членства України в Євросоюзі. Які вимоги ми маємо виконати у майбутньому, щоб стати повноправним членом Євросоюзу? Маємо пройти послідовно усі етапи до членства, як це проходили до нас наші колеги, партнери, які вже сьогодні є членами ЄС. На сьогоднішній день ми знаходимося на етапі підготовки висновку Європейської комісії, опініон англійською мовою, щодо того, що відповідає Україна Копенгагенським критеріям членства. Якщо ти хочеш бути членом організації, ти маєш відповідати критеріям. Всю свою інформацію щодо стану економіки, політики, юридичної бази Україна надала. 5000 сторінок, понад 5000 сторінок тексту відповіді на запитальник ми надали. Європейська комісія прийняла, схвально прийняла і сказала, що це достатня інформація для того, щоб зробити такий висновок. Ми абсолютно впевнені, що такий висновок буде позитивним. Він буде представлений орієнтовно на середину червня Європейською комісією. А от далі дійсно вже від членів Європейського Союзу, держав-членів, залежить наступний етап – це кандидатство. А далі, безумовно, підуть наступні етапи. Для того, щоб стати членом Європейського Союзу, треба розпочати переговори про угоду про вступ, завершити ці переговори, підписати цю угоду, ратифікувати її в парламентах усіх держав-членів і в парламенті України, і стати членом. Все дуже просто, але потрібно на кожному етапі докладати відповідних зусиль і Україні, що вона готова робити. Наприклад, ми опитувальник заповнили за 4 тижні. Це небачена досі швидкість для наших попередників, які заповнювали такі опитувальники. Тому багато що залежить від України, але багато чого залежить і від єдності, оцієї, про яку говорить держава-члени Європейського Союзу. Для цього президент України буквально кожного дня спілкується з колегами-лідерами. Ви бачили, на цьому тижні Україну відвідала прем'єр Фінляндії, була розмова з нею про питання перспективи статусу кандидата. Буквально сьогодні президент говорив з прем'єром Італії вже вчергове, нещодавно з канцлером Австрії. Постійно говорить з цього приводу з президентом Франції, з канцлером Шольцем, тому робота відповідно триває. Пане Ігорю, я дуже вдячний вам за те, що ви долучилися до ефіру. Це був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України.